Привіт. Сьогодні обсудимо тему JavaScript як замикання і ZIS. Що є замиканням? В JavaScript функції, наприклад, showMessage. Message. Не. Hello. Word. Hello, word. Так. Не, наприклад. Show message. Перемінні, наприклад, ще якусь перемінню, наприклад. In city. Є, наприклад, 50 000. І функція має повертати, хай буде return. І console log. Show message ми визиваємо. Так, ну, 55 тисяч має вивестись, так, вилось 50 тисяч. Наприклад, якщо ми ці 55 тисяч об'явимо тут, в зовнішній області, тут не буде, то ці people in city візьмуться від це. З зовнішньої області видимості. Хоч їх тут нема. Добре. Тобто функції, наприклад, зміни беруться з лексичної області видимості. Тобто, наприклад, якщо функція є зміни, то вони беруться, коли ми визиваємо ті області, де вони були визначені, де вони були створені, наприклад. Або якщо немає, то вони беруть зовнішньої лексичної області. Наприклад, якщо ми над цією функцією, наприклад, створимо, наприклад, global function. Цю функцію global function, і тут же якби ми можемо її тут визвати, так ми бачимо, якщо ми від це заберемо з цієї внутрішньої функції змінно містимо її в global function, саме 55 тисяч. Тобто воно перемінні беруться з області, з лексичної області, тобто там, де вона, наприклад, визначена ця зміна. Про замикання. Там ми обдалимо, хай буде. Є у нас, для прикладу, function show message my okay.
все буде на сонці, буде сен. Меседж, сен, меседж. І тут ці функції, вона буде, наприклад, return my message. Ми будемо вертати наприклад, ми цю функцію, наприклад, send message, якщо виконується, вона ось повертає цю функцію. Нам треба її запустити. Ну, для прикладу, ми змінно напишемо my text своїм функції. Функція ось виконується, верне ось цю функцію. Ось. І нам треба цю функцію запустити. Тобто нам myText нам треба запустити. І ось воно Hello World. Тобто, виходить, ми присвоїли виконання цієї функції в myText, який повернув цей send message. І send message, коли ми його вже запустили, цю перемінну, воно взяло, замкнуло на собі, якби, з лексичної області цю зміну var. Тобто навіть якщо ми ось створимо function сам function і визвемо цей myText в ній, нам треба цю функцію визвати. Hello World. Тобто ми навіть замикання, це можна розуміти, що ми можемо в різних областях видимості визивати цю функцію, але вона все одно буде замикати на собі дані, які є в тій області, де вона була об'явлена. А тепер давайте проговоримо про ZIS. Наприклад, що означає ZIS? Function, так, хай window називаємо. Open window. Що в цьому випадку у нас є ZIS? Lock. ZIS. Ми дивимося. Треба визвати ще цю функцію. Воно запрацювало. Та є window. Тому що ZIS у нас в минулому прикладі була лексична область відомості, а ZIS це трошки по-іншому, у нього динамічна область. Тобто він визначається ZIS, в якому місці він був функція об'явлена. Тобто якщо лексична область, то це не важно. Ось, наприклад, ми тут її визвали, чи, наприклад, ось тут, наприклад, наружі, все одно результат буде один той самий Hello World, там і там. А ZIS в нас відрізняється, тому що ZIS це об'єкт, якому вона була визвана. Наприклад, створю об'єкт, наприклад, var myObject. Ми присвоїмо і, наприклад, хай буде в нього name. Буде Пітер. Перки. Наприклад, у нього буде функція, наприклад, open, яка буде ссилатись на цю функцію ось open window.
Ось це як висилочка буде на нього, на цю функцію. Тепер-ки. Ми нажимаємо My Object. Open і запускаємо його. Оцей метод запускаємо. Він має вивести нам зі цього об'єкта. Або чогось другого. Дивимося, дійсно, у нас цього разу вже є сам об'єкт this Peter. Тобто в цьому випадку, якщо ми хочемо показати name, нам потрібно написати name. Peter у нас виявився this name. Тобто в цьому випадку у нас this виявився цей об'єкт. Тобто ми тут посилаємося на цю функцію OpenWindow, а вона запускається в цьому об'єкті. Тобто, якщо перед нею стоїть об'єкт, вона у контексті цього об'єкта запускається. Наприклад, ми можемо вставити ще один об'єкт, var, наприклад, person. Ну, наприклад, в нього буде name Олег. Але метода в нього не буде. Як нам запустити ось цю функцію? Контексті цього об'єкта. Як ми можемо зробити? Ми можемо взяти назву функції. Далі. Функція. Назвати call. І в контексті цього об'єкта назвемо його person. Його визвати. І дивимося, що у нас виходить. У нас вийшов Олег. Тобто ми взяли цю функцію, примінили її для об'єкту person. Навіть не потрібно нам було створювати метод.